Мої вітання. Ви дивитесь новини на відкритому. В студії Альона Грибельник і про події середи від наших журналістів. Далі у випуску. Плюс 9. За добу на Дніпропетровщині виявили 9 нових випадків коронавірусу. Хвороба у мешканців Дніпра, Жовтих Вод, Кривого Рогу та Слонянського району, повідомляють в обласному управлінні охорони здоров'я. Загалом на Дніпропетровщині 1155 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Основна частина жителів регіону вже подолали недугу. На лікарняних залишається 110 людей. МОЗ розробляє правила для роботи шкіл у новому навчальному році. Про це повідомив на брифінгу міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. Серед варіантів, які зараз розглядаються – температурний скринінг дітей та співробітників школи, дезінфекція закладів і наявність антисептиків у приміщенні. Фінальний список рекомендацій буде розроблений у співпраці з Міністерством освіти і науки вже найближчими тижнями, щоб у школярів та власників закладів був час підготуватися. Ми зараз дуже ретельно розробляємо всі ці правила, за якими наші діти підуть навчатися, починаючи з 1 вересня. Разом з Міністерством освіти і науки ми аналізуємо всю ситуацію, в тому числі дивимося, яким чином це відбувається за кордоном. Хочемо взяти найкращі практики і зробити цей процес навчання наших дітей максимально комфортним з одного боку, а з іншого боку максимально безпечним. Сьогодні передостанній тест ЗНО. Школярі складають географію. На Дніпропетровщині для участі в тестуванні зареєструвалися понад 10,5 тисяч випускників. За карантинними правилами на вході в приміщення їм проводять термометрію та перевіряють наявність ознак респіраторних захворювань. В аудиторіях забезпечена соціальна дистанція, а всі учні – у масках. На столах лише документи, 2-3 ручки та пляшка з водою без наліпки. У тесті з географії 54 завдання. На їх виконання учасники мають 2,5 години. Про результати ЗНО їх поінформують до 29 липня. Наркобізнес прикрили. На Дніпропетровщині поліцейські затримали ще одне злочинне угруповання, яке збувало наркотичні речовини. Організували незаконну справу двоє чоловіків та жінка. Слідчі провели у фігурантів обшуки і вилучили канабіс та кущі нарковмісних рослин на понад 100 тисяч гривень. Правоохоронці кажуть, злодії займалися збутом наркотиків, роблячи закладки на території Дніпропетровської та Полтавської областей. Зокрема, на подвір'ї навчальних закладів. Поліція відкрила кримінальне провадження, затриманим обирають запобіжний захід. Триває слідство. У Дніпрі затримали озброєну групу квартирних злодіїв. На рахунку зловмисників – серія крадіжок у Дніпропетровській, Запорізькій та Полтавській областях. До злочинної групи входило троє дніпрян від 23 до 34 років. Зловмисники підбирали ключі, віджимали вікна і грабували квартири. З місця злочину крадії зникали на авто. Під час обшуків за місцем проживання та в машині грабіжників поліція знайшла пістолети, гранати, ювелірні вироби, годинники, золоті прикраси та закладні на вже збуті в ломбарди вкрадені речі. Зараз слідчі встановлюють епізоди злочинної діяльності та роль кожного учасника угруповання. Зазначені особи підозрюються у скоєнні злочинів, передбачених частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, за яке передбачена відповідальність від 3 до 6 років. Прохід до дитсадка вільний. До служби порятунку звернулася завідувачка дошкільного закладу на робочій. Жінка розповіла, аварійне дерево впало на паркан та перекрило вхід до дитячого садка. На допомогу поїхало чергове відділення аварійно-рятувальної частини. ДСНСники бензопилами розпиляли тополю і частково прибрали деревину, звільнивши вхід. І знову займання сухостою. Майже півтори години ДСНСники гасили пожежу на Нікопольщині за селом Кам'янка. Прибувши на місце, вогнеборці виявили, що горить трава на відкритій території. Приборкували загоряння 4 рятувальники та 1 пожежна машина. Вогонь загасили, але сухостій на площі 2 гектари повністю вигорів. Королева спорту повернулася на бігову доріжку. У Дніпрі пройшов перший після послаблення карантину чемпіонат Дніпра серед молоді з легкої атлетики. Змагання відбулися на стадіонах «Славутич» і спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 3. В якій спортивній формі зараз дніпровські легкоатлети, дізнавались наші журналісти.
15-річна Дарина Дорошенко впевнено долає перешкоди і першою фінішує на дистанції 300 метрів із бар'єрами. Її переможний результат – 52,6 секунди. Чемпіонка каже, у цій дисципліні легкоатлетичної програми насамперед важлива техніка подолання перешкод. Було тяжело, зацепила бар'єр, але сподіваюся на нормальний результат. Головне в цій дистанції – добре обробляти бар'єр. Тому що якщо зупиняється, то час уходить. Тому головна техніка. На спринтерській дистанції 200 метрів серед жінок перемогла вже досвідчена 21-річна Валентина Клименко. На фініші спортсменка зізнається, після тривалої перерви важко відновлювати фізичну форму. В форму входити тяжело, тому що, щоб війти в неї, треба дуже багато працювати. Я завжди викладаюся на всі 100. Я тренувалася в час карантину, я уїжджала на збори. Тренувалася на піску, по полю, по щебню, де були, скажімо так, моменти, де були умови, де були можливості, там я і тренувалася. Другою на дистанції 200 метрів фінішувала юна Марія Кібець із Кривого Рогу. Дівчина розповідає, в легку атлетику прийшла з танцполу. Займалася танцями, а потім як-то мене помітила вчитель фізкультури і сказала, от соревнування буде між школами. Ну, я прийшла, мене помітив тренер по легкій атлетиці. Сказала, приходи на соревнования на следующий день. Сразу же прийшла на соревнования, виграла. У чоловіків на 200-метрівці кращий результат – 22,8 секунди – показав Владлен Василенко. Хлопець каже, аби не втратити фізичну форму, довелося тренуватись навіть на асфальті. Перший старт в сезоні, плюс по такій дорожці, трудновато було дуже. А так, в принципі, з виходу з карантину на цей результат і розраховував. На 3 місяці ми вилетіли з дорожки, прийшлося тренуватися то на асфальті, то на землі. Тому війти в режим трудно дуже. Всеукраїнські легкоатлетичні старти відбудуться вже на початку серпня. Проте через карантин, констатують тренери, рівень підготовки дніпровських спортсменів залишає бажати кращого. Общее впечатлення таке, звісно, рівень результатів. И понизился, не сильно, но понизился, но радует то, что вот почти все спортсмены, которые стремятся к высоким результатам, они остались. Серія всеукраїнських легкоатлетичних змагань серед юнаків, юніорів і дорослих спортсменів стартує з 5 серпня. Перший з них – молодіжний командний чемпіонат України – пройде у Луцьку. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Сонячне затемнення, потоки Персеїд та Созір'я. Вже незабаром можна буде побачити в оновленому планетарію у Дніпрі. До завершення реконструкції залишилося небагато, наголошує керівниця проєкту. Головне – доставити з Європи коштовне обладнання. Через карантинні обмеження кілька місяців це було неможливо. Щойно його змонтують, готуватимуться до відкриття, говорять у планетарії. Що новенького готують відвідувачам, дізнавалася Юлія Демченко. Новий вхід, оновлений фасад та сучасні приміщення. Посеред великої зали поки встановлений лише перший експонат планетарію. Це макет Луни, на якому зображені по карті, яка існує, моря, кратери. Вже зараз приміщення планетарію не впізнати. Керівники проєкту реконструкції розповідають, споруду відремонтували не лише всередині. Також укріпили та утеплили стіни, зробили стелю, оновили усі комунікації і пристосували приміщення для людей з обмеженими можливостями. Вдосконалили і купол. Купол у нас намного лучше. Купол став більш правильним з точки зору ергономіки. Купол наклонили на 10 градусів, і у нього тепер правильна геометрія. У старого купола була не кругла геометрія, він був яйцевидної, лимоновидної форми. Тому, коли ми робили установку нової металоконструкції для кріплення купольного екрану, у нас були свої складності. Попереду ще процес оформлення зіркового залу, дитячої кімнати для занять та холу. В останньому, кажуть перебудовники, розмістять колекцію історичних експонатів, зокрема, колишнє обладнання планетарію та речі, які пов'язані з космосом. Вже зараз там є скафандр. Перед вами рятівний скафандр «Сокіл». Його використовують під час польоту та під час стикування космічних апаратів. А також цей костюм необхідний астронавтам у надзвичайній ситуації.
Утім, найголовніше – це облаштування зіркового залу. Саме тут встановлять коштовне обладнання з потужним проєктором. Буде і система, що дозволить створювати будь-які небесні видовища. По периметру купола будуть встановлені проєктори, які будуть створювати картинку на нашому куполі єдиною, акустична система і світова система, яка можна буде управляти, а створювати навіть світове шоу. Планетарій відкриють, щойно буде готова зіркова зала, відзначають керівники проєкту реконструкції. Не приховують усі плани, що до цього коригують карантинні обмеження. Отже, зіркові видовища у планетарії обов'язково будуть, от тільки пізніше. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цей час у мене всі новини. Залишайтеся з «Відкритим» і нехай щастить!